Мистецтво з відходів. Португальський художник робить скульптури рідкісних тварин із того, що знаходить на сміттєзвалищах. У чому ідея та де побачити його творіння, дізнайтесь із нашого сюжету. Дверцята від автомобіля, сміттєві бачки, колеса з велосипедів. Бензопилка, полончики з фарбою і творча уява перетворюють купи непотребу на яскраві скульптури. Їх автор – португальський митець Артур Бордало. Його творчий псевдонім – Бордало II. Першим був дідусь. Під цим ім'ям художник уже відомий усьому світу. Його роботи можна побачити у 23 країнах. І здебільшого не в галереях, а на вулицях. На думку Бордало, так легше достукатися до людей. Адже що подумають мистецтвознавці, йому байдуже. Найбільше художник хоче, щоб звичайні перехожі замислювалися над побаченим. Сенс моєї роботи не в тому, щоб зробити щось гарне зі сміття, а в тому, щоб змусити перехожих зупинитися, поглянути на скульптуру і задуматися, з чого вона. Наші звички, наша економіка, виробництво шкодять природі. Найлегший спосіб намалювати її портрет – це зобразити тварин. За виразним поглядом і яскравими кольорами – глибока ідея. Своїх тварин митець створює з того, що в реальному світі їх убиває. На скульптури вже перетворив 42 тонни пластику зі сміттєзвалищ. Ми нічого не викидаємо. У студії залишаються речі, які більше нікуди діти. Але ми їх зберігаємо, і часто трапляється так, що минає 2 роки, і це сміття ми використовуємо для якогось іншого проєкту. Будь-чому можна подарувати друге життя. Наприклад, ті ж банки з-під фарби – це метал, який можна легко переробити. Цими вихідними у французькій столиці відкривається одна з небагатьох виставок Бордало. Експозиція називається «Паризька угода» з натяком на кліматичну угоду 2015 року, мета якої – не допустити зростання температури на планеті. Митець прагне привернути увагу до цього історичного документа і нагадати, наскільки важливо зберегти біорізноманіття. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».